Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до євреїв. Браття, осунено першу заповідь з причини її немочі і безкорисності. Закон бо не зробив нічого досконалим, уведено з кращу надію, яка наближає нас до Бога. Тим більше, що це сталося без клятви, бо коли інші настановлялися священниками без клятви, то це й клятвою від того, який сказав до нього: «Господь поклявся і не буде каятися». Ти священник повіки, ось чому Ісус став запорукою кращого союзу. Крім того, тих священників було більше, бо смерть не дозволяла їм зоставатися. Цей же, тому що перебуває повіки, має священство не проминаюче, і тому може спасти повіки тих, які через нього приступають до Бога, бо він завжди живий, щоб за нас заступатися. У 7-му розділі Листу до євреїв ми читаємо роздуми, власне, повчання апостола до спільноти євреїв щодо священства, жертви і Ісуса як священника. Ми чули у вчорашньому читанні, як автор завершує словами про левітів, що вони також, хоча такі самі діти Авраама, але беруть із своїх дітей десятину, не маючи землі, не маючи наділу землі, беруть десятину від своїх співбратів, як знак вдячності, як знак того, що приналежимо до Господа. Сьогодні, слухаючи цього уривку, який супроводжує цьому дню, цій літургії, якій беремо участь, знову апостол Павло повертається до цієї самої теми, але показує, що Ісус не є первосвященником так, як це було у вибраному народі, тобто первосвященник, який походив з конкретного роду, з левітів, роду Леві. Потім показує, що те священство старозавітнє, яке було важливе, але старозавітнє священство було минаюче, тому що ніхто з первосвящеників не живе вічно. Тобто кожен був призначений неначе на якусь чергу до кінця свого життя, а потім передавав неначе естафету своє священство. Натомість показує, так пригадуючи Мелхиседека, царя Салему, того, який прийшов, без якого не знаємо родоводу, апостол Павло показує вірним, що Христос є більшим священником. Священником благодаті, не закону, тобто, щоб бути знаком того, що переступаємо чи не переступаємо закон, перепрошувати Господа, приносити постійно переблагальну жертву. Натомість Христос є священником, якого обіцяв Господь, як пригадує, читали ми сьогодні в листі, з тексту з псалмів: «Господь поклявся мені і не буде каятися, ти священник повіки». Цими самими словами апостол показує про те, що священство Ісуса Христа – це є священство, яке заповідав Отець, і який у своєму Сині споглядає священника, який один раз і назавжди своєю смертною хресною жертвою поєднав світ з Отцем і ще раз увірив кожного з нас у його руки і вчинив нас дітьми Божими.
Господи Ісусе, дозволь і нам споглядати Твоє священство. Дозволь також і нам, вдивляючись у Твою жертву, якою Ти перепрошуєш і перепрошуєш Отця, і примирюєш нас з Отцем, дозволь і нам, в нашому щоденному житті, наші малі жертви, наші малі незручності, віряти Отцеві як перепросьбу за наші гріхи і наші провини. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.